Українські артилеристи не дають ворогу захопити стратегічні плацдарми на Запоріжжі. Бійці тримають окупантів на чималій відстані, трощать їхню техніку і зізнаються, що мають високу мотивацію, бо боронять свою землю і мають надійний тил. З подробицями із оборонцями спілкувався Андрій Почев. Огонь! Ось так українські артилеристи боронять Запоріжжя. Вони з повітря відстежують окупантів дронами та б'ють по ворожих позиціях. Приціл 492. 492. Рівень 30-0. 30-0. Ми щодня наносимо противнику вогневе ураження. В нашому оперативному напрямку за останні 2 тижні було звільнено декілька сіл. Боєць на псевдо-бджола каже, мотивація у військових дуже висока, бо бити ворога набагато легше, коли маєш надійний тил. Для українців це також і новий виток мобілізації. Це новий виток єдності, єднання. І особисто я відчуваю, наскільки сильні наші тили, тому що запит на те, що потрібно допомогти військовим, більше, ніж реально наші потреби. Офіцери певнять, оборонці нині забезпечені усім необхідним. Підвіз продовольства, води і всього остального такого відбувається дуже злагоджено, дуже оперативно. Логістика дуже швидко спрацьовує. Люди всі розуміють, що ми тут робимо, для чого ми тут прийшли і яка наша ціль. Пліч-опліч із Бджолою та Павлом б'є російську армію львів'янин Микола. Він правоохоронець у відставці та батько 2 дітей. Каже, рушив на фронт, навіть не попрощавшись із дружиною. З військкомату перезвонили, сказали, що треба вас на війні. Ну, звичайно, що очікував, то був, мав тривожний чемоданчик. Зразу пішов, та й все. Жінка навіть сварилась, каже, не попрощався. А цей військовий у вишиванці на псевдо-вишиванка теж з заходу України. Рідну землю боронить від 2014-го. Каже, тодішня та нинішня армії – то небо і земля. Армія зразка 20-21 року – це зовсім інша армія, ніж армія зразка 13-14 року. Ось в нас є, по-перше, вже дуже багато є людей, які мають бойовий досвід, які його отримали в 14-15 роках. І в нас підрозділі такі люди є. Артилеристи, які перетворюють на брухт так звану другу армію світу, кажуть, окупанти відповідатимуть за кожного вбитого українця. Ми є надзвичайно ефективні, надзвичайно дружні і надзвичайно злі. Тому ми переможемо. Андрій Поч, Артем Дежанков, програма «Вікна», марафон. Єдині новини.